Позачергове засідання 9-ї сесії облради скликав Юрій Кічатий, аби внести зміни до бюджету та передати завершені об'єкти будівництва громадам області. Здавалося б, нічого не віщувало біди. Ці процедури є абсолютно бюрократичними. Але опозиція вимагає скликати робочу групу, яка б перевірила, як будувалися школи та амбулаторії, прокладалися дороги та газопроводи у 2011-му. Нагадаємо, наразі таку перевірку проводить КРУ. Втім, більшість депутатського корпусу не підтримала колег. Але, на жаль, нас сьогодні не почули. Чому не почули? Тому що, мабуть, все-таки провладній більшості не потрібно того, щоб люди знали, як зроблені ті об'єкти чи другі об'єкти. Ми знаємо, що влада зробила, і, до речі, я хочу сказати, багато капітального будівництва було зроблено, але якість... Так, вона не викримує часом критики. Як результат, 18 депутатів від фракцій «Свобода», «Фронт змін» та «Батьківщина» покинули сесійну залу. На жаль, не було проголосовано. Влада боїться створювати на сьогоднішній день комісії, де будуть приймати участь представники опозиційних фракцій. І, власне, в зв'язку з тим, ми сьогодні покинули сесійну залу, тому що ми не збираємося, знаєте, брати участь в тому дерибані грошей. У свою чергу на права голови Рівненської облдержадміністрації Василь Барташ розповів, що дасть розпорядження створити таку робочу групу із представників усіх фракцій. Тому вимога колег буде задоволена, а результати їх роботи обов'язково оприлюднені. Я як голова адміністрації, я дам своє доручення по кожному депутату від фракції, щоб були перевірені всі об'єкти. Тож, обидва питання порядку денного позачергової сесії прийняли одноголосно, але без участі опозиції. До речі, 2 мільйони гривень виділяють підприємству «Рівнеоблводоканал», адже тут утворилася заборгованість із заробітної плати. Директор підприємства пояснює причини такого стану справ. Оскільки на даний час комісія не приймає рішення по встановленню базових тарифів, то відповідно і формується нестача оборотних коштів. Ми не маємо змоги своєчасно розраховуватися зі всіма нашими контрагентами. Отож, у Міжнародний день спонтанної доброти депутати провели сесію без гучних скандалів та взаємних образ, як це нерідко бувало раніше. Жодних сутичок та словесних перепалок об'єктив нашої камери не зафіксував. Можливо, просто сьогодні такий день. Людмила Савонькіна, Максим Бек, випуск новин.